Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Східні танці спокон віку підкоряли серця чоловіків та й тепер не втрачають свого шарму. Про глибинний зміст цих танців сьогодні і поговоримо, а також спробуємо відтворити деякі рухи. І у нас у гостях викладачка східних танців Тетяна Підгаєцька. Доброго ранку, дуже раді вас тут бачити. Доброго ранку. Отож, розкажіть, як давно ви займаєтеся танцями? Чи це були одразу східні танці, чи, може, були якісь інші напрямки? І чому обрали саме ось цей, східні танці? Я танцюю з дитинства. Угу. В дитинстві мене батьки відвели в танцювальний колектив «Посмішка», який заснувала Тетяна Ігоріївна Щуцька. Я там протанцювала всі свої шкільні роки. За її сприяння я поступила в Рівненський державний інститут культури. Угу. Тобто в мене вже життя було пов'язане з дитинством, з хореографією. А це одразу були східні танці? Це, можливо, ні, це не були східні танці. Народні там були різні. Дивіться, в інституті я вивчала, я навчалася на народній хореографії. Дякувати Богу, то була не тільки народна хореографія, ага. То були сучасні танці, це були класичні танці. Я взагалі не думала, що я в житті буду народними танцями займатися. Але врешті-решт так вийшло, що дійсно я почала займатися народними танцями, але не тими слов'янськими, які ми вивчали, ага, в інституті. А зараз у мене це циганські танці, це фламенко, угу, теж іспанські циганські танці, угу, це гавайські танці. Також я займаюся зараз таким стилем танцювальним, як трайбл. Це вже псевдоетнічний, такий псевдонародний танець з різних танцювальних народних культур придуманий. І це арабські танці. Тобто арабські танці у мене – це один із танцювальних напрямків, які я люблю, якими я займаюся. А чому саме їх обрали? В чому перевага саме цих танців особисто для вас? Я їх не обрала. Це той випадок, напевне, коли воно угу, знаходить тебе. Був момент, коли я була в Йорданії, і от там я в цьому арабському середовищі захопилася, мені сподобалось. І, можливо, я не пам'ятаю, як все почалося. Можливо, мої амбіції спрацювали, угу, що це щось нове було, якась нова манера рухатися. Я захотіла цим оволодіти, угу, щоб ще це вміти. А на вашу особисту думку, чи важливо для танцівниці мати відповідну освіту? Тобто навчатися на факультеті танцювальних, мистецтв і так далі? Я думаю, чи цьому можна самостійно опанувати? Можна. Угу. Звісно, освіта, вона буде в плюс, вона не завадить, але можна знайти, я думаю, собі хорошого викладача. Угу. Від викладача залежить, від середовища, в якому ти формувалася як танцівниця. Я угу, думаю, від цього залежить, а не від освіти. Багатьом дівчатам дуже цікаво, чи дійсно східні танці допомагають звабити чоловіка, і в чому магія цього? Чи це справді так? В чому секрет цього успіху? Арабський танець – це є танець жіночої краси. Угу. Отак можна сказати, в чому його секрет. Це танець про красу жіночності, тобто в глобальному сенсі краси, про красу жіночності, жіночої енергії як такої. І це не може бути непривабливо, цим він привабливий. Угу. І якщо чоловік вміє бачити, я думаю, в будь-якому разі… народжений для того, щоб бачити. В будь-якому разі це має бути привабливо, це має бути захоплююче, надихаюче. І не лише для чоловіків, а взагалі. Угу. А чи кожна жінка може навчитися східним танцям? Чи це якісь окремі випадки? Хтось народжується для того, аби танцювати їх? Чи все-таки не залежить від того? Я думаю, це як в будь-яких танцях. Спробувати може кожен. Угу. Зараз взагалі такий час, що може і балет спробувати кожен, будь-який танець зараз в будь-якому віці можна знайти, де танцювати. Угу. Щодо навчитися, це вже індивідуально, це вже які цілі людина перед собою ставить. Це залежить від її і здібностей, і волі, і вміння вчитися. Багато факторів. Угу. Коли мене запитують, скільки мені треба часу, щоб навчитися, все життя, немає, напевно. Досконалості меж немає, і це залежить, знову ж таки, від того самого набору індивідуальних здібностей. Угу. Тобто ви зараз переконана, що ви ще не професіоналка, чи все-таки ви підтверджуєте ту думку, що ви професіонал своєї справи?
Чи все-таки є ще куди зростати? Я думаю, що я професіонал своєї справи, але це далеко не межа розвитку, це далеко не межа, це не майстерність. Професіоналізм і майстерність – це взагалі різні рівні. Ну, але коли людина вже починає викладати, навчати когось іншого тому, що ти вмієш, це, напевно, вже можна назвати якимось там статусом, так? І назвати тим, що ви вже володієте певними знаннями. Отож, скільки пройшло часу, коли насправді ви вже переконана була в тому, що ви вмієте, що ви вмієте танцювати і, відповідно, вже викладати? Я займаюся цими танцями 20 років. І сказати, що я вмію, це все, знову ж таки, дуже відносно. Тому що я постійно вчуся і розвиваюся в цьому напрямку. Якісь відкриваються нові горизонти, нові вміння. Може, вже не такі зовнішньо видимі, як якісь внутрішні, інші переживання того, тих рухів самих, музики, які я з якими я маю справу. Пані Тетяно, цікаво дізнатися, чи є якісь стандарти, вимоги конкретні до жінок, які хотіли би навчитися східним танцям? Там вік, вага, чи мають вони значення, чи ні? Вік значення має в тому сенсі, що цим танцем, це вже для дорослих жінок взагалі танець, і ним рекомендується займатися після статевого дозрівання. Це не дитячий танець. А далі тіло – це вторинний фактор. Тут на першому місці, як ваша душа відкликається. От, наприклад, ви бачите, як ваша душа реагує. Чи вона запалюється, захоплюється, серце шалено б'ється, і от хочеться спробувати. В таких випадках я рекомендую завжди спробувати, якщо є бажання. До східних танців входить ще танець живота, так, якщо я правильно розумію. Чи це в комплексі? Якщо коректно, то це є арабські танці або орієнтал данс. Танець живота – це те саме, але це вже якби це не на Сході придумано, це в Голлівуді придумана назва. Захід використовує цю назву. В самих арабських країнах. А чи важко навчитися цьому танцю? Не просто, оскільки це мистецтво, це багаторівневе мистецтво, і ним треба оволодівати. Для цього потрібно мати живіт. Такий трошечки, аби він був таким м'ягеньким, таким, який буде справді спокушати. Не плоский живіт, а з додатковими. Гаразд, вітається. Вітається. Окей, гарно. Розкажіть трішки про рухи східного танцю, їхню семантику, їхнє значення, смисл. Дійсно, рухи – це певні символи, це форма, видима форма якоїсь певної невидимої енергії. І от в арабських танцях рухи характеризуються своєю плавністю, м'ягкістю. Це вже він звабливий через те. Вже сама плавність, м'якість. І ще, кажуть, восток діла тонка, є дуже рухи витончені. Я би сказала, ювелірні. Ювелірна техніка. І кожен танець, він передає якусь історію, я так розумію, так? Якщо я танцюю історію, то це буде історія. Якщо я танцюю не історію, а, наприклад, якщо от я слухаю музику… Якийсь посил, якийсь меседж має. От музика, який настрій мені навіває, рухи, які мені настрій навівають. Тому що, от, власне, оці м'які, плавні, витончені рухи, вони налаштовують мене на оцю мою жіночу енергію, на мою жіночу природу. І через ці рухи я можу, відповідно, виразити цю свою енергію. От воно ось так пов'язано. Як я вчуся бути жіночною, виражати свою жіночність через рухи. Отаким чином. Тому що ця форма, вона передає саме оці характеристики. Я знаю, що в цьому танці дуже важливі руки і кисті, зокрема, так, аби вони виглядали руки, так справді. Руки – це як вчила мене та ж Тетяна Євгенівна Щуцька ще колись. Це візитівка танцівниці. Саме руки показують рівень майстерності танцівниці. І кожен рух, він має якесь значення. Чи можете продемонструвати декілька рухів, можливо, руками, які би розказали якусь історію, хай привітається? Привітання можу. Якесь. Куди на камеру? Так. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо.
під музику чи як? Можна під музику. Чекаємо. Так. Дякую вам дуже гарно, дуже гарно, прекрасно. Я сподіваюся, наші не тільки телеглядачі і чоловіки, зокрема, і нашої команди «Файного ранку» звабилися. Було дуже спокусливо, особливо цей рух з волоссям, це дуже гарно. Дякую вам, нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях була викладачка східних танців Тетяна Підгаєцька. Бажаємо вам... Я перепрошую, Пристаєцька. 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 Бажаємо вам гарного, насиченого дня і, звісно, спокусливих ваших танцівниць, які до вас приходять учениці. Дякую.